Побуваємо в Бучі, адже там знайдено ще одну братську могилу. Шістьох людей спочатку застрелили, а потім спалили. Звірства, які вчиняли росіяни, ще будуть викриватися, кажуть правоохоронці, адже коли люди повертаються додому, часто знаходять сусідів на подвір'ях мертвими або ж похованими в дворах. Купа сміття і тіла шістьох людей. Точніше, те, що від них залишилося. Правоохоронці кажуть, імовірно, спершу окупанти цих людей розстріляли. Потім облили горючою сумішю і намагалися позбутися тіл. Люди не ідентифіковані. Ми розуміємо тільки по зовнішніх ознаках, що це 4 жінки, 2 чоловіка. Скільки таких братських могил у звільнених містах, поки невідомо. Повірте, по всій Київській області їх буде дуже багато. Особливо дуже багато там руйнувань у нас і там радян. І що будемо, повірте, довго збирати, будуть повертатися люди і казати про своїх сусідів, про знайдено нових тіл, які просто не поховані, лежать на землі. Сергій був у Бучі під час окупації. Зараз допомагає збирати загиблих земляків. Каже, що майже на всіх тілах видно сліди катувань. Вони катовані. Більшість катували. Вони, може, від цього отримали якусь адреналін, може, якусь позитивні якісь емоції, може, воєнні, я маю в виду. Просто зв'язувати руки, віздіватися, розстрілювати ноги, руки. Сергій каже, найбільше серед загиблих – чоловіків. В основному мужчини, всіх виростів. Їм не важно було, хто призвинений, чи молодий, чи там, до 20 років, чи 50 років. Поліцейські говорять, що крім вбивств, розслідують факти зґвалтування. Від історій, які розповідають жертви, навіть у бувалих вояк холоне кров. Вона проживала з чоловіком і трьохрічним сином в будинку. Коли напились п'яні солдати Російської Федерації, прийшли до неї і зґвалтували. Чоловік намагався її боронити, але вони його застрелили. І лякаючи тим, що буде насильство вчинено до її сина трьохрічного, вони його гвалтували і робили це не один раз. Нами був встановлений ніякий Романов. 19 березня телеведучий Андрій Джаджула повідомив, що гвалтівника вбили. Буду краток. Михайло Сергійович Романов уже 200-й, він ліквідований. Правоохоронці ще цю інформацію перевіряють. В соціальних мережах була інформація, що він застрелений, страчений, будемо так говорити, за свої діяння. Але ми процесуально підійшли більш виважено і оголосили заочну підозру і оголосимо його в міжнародний розвід. Якщо він залишився серед живих, то він буде притягнений до кримінальної відповідальності. Доки поліцейські шукають вбивць, піротехніки розміновують місто. За одну добу знайшли до 4000 вибухівки. Це і снаряди, це і залишки вибухівки, і патрони, і міни розтяжки. Зокрема, фіксують міни розтяжки, які є в будинках. Найщедріше начиняли вибухівкою квартири та установи, де майоріли українські прапори. Особливо заходили в будинки, якщо виявляли фотографії військовослужбовців українських, або якісь документи пов'язані, або українська символіка, або навіть от сьогодні розказали, що в офісі рятувальників, пожежників, які фактично залишали розтяжки, гранати з тим, щоб люди, які зайдуть першими в ці будівлі, підірвалися на цих гранатах. Піротехніки обіцяють розмінувати більшу частину Бучі за 10 днів, але повністю безпечним місто стане не скоро. За даними міжнародних інституцій, взагалі за такими умовними стандартами, один день активних бойових дій означає місяць розмінування. От і рахуйте, скільки було активних бойових дій і скільки часу буде потрібно для того, щоб повністю розмінувати цю територію. Повністю провести весь огляд місця події, фіксація відповідних доказів і цих воєнних злочинів, які вчиняються. Про злочини місцеві мешканці розповідають на кожному кроці. Чоловіків від 18 до 60 років просто вбивали. Рівно десь 5-20, і Артема цього, він у нас навіть в хаті, оце ж в квартирі, оце ж приходив, і взяли, розстрелили у гаражі. Просто зайшли два чоловіка, ми дивимося. Кажуть, хто, типу, таку щось показували. Бо один взяв, два вистріла, все. Ми боялися вийти і заглянути в той підвал, вже через два дні зайшли.
Він мертвий лежить. То хлопці взяли і похоронили прямо за гаражами, його похоронили. Потім вже після допросу мене вони загнали всіх в підвал. Генеральний прокурор України Ірина Венедиктова каже, лік таких історій пішов на тисячі. Біля 5 тисяч з кваліфікацією на сьогодні попередньої воєнні злочини. Далі в нас більше 2 тисяч з кваліфікаціями дотичними до цього. Ми з вами маємо розуміти, що воєнні злочини, навіть в такій жорсткій ситуації, це перша ланка і градація. Далі ми йдемо далі, вище, це злочини проти людяності, ще вище злочин агресії і геноцид. За розслідування цих звірств уже взялися у Гаазькому трибуналі. Прокурор Хан відкрив провадження, він був в Україні, в нього є стратегія розслідування. Я думаю, що слідча група приїде від МКС в Україну. Крім того, в нас створена спільна слідча група з Литвою і Польщею. Ми координуємося з Євроюстом в цьому плані. І якраз я дуже вдячна за підтримку Євросоюзу. Російські військові злочинці будуть під слідством не лише в Україні. На сьогодні 10 країн, які відкрили свої провадження, що стосуються воєнних злочинців. У Генпрокуратурі обіцяють, що це тільки початок. І за свої звірства росіяни будуть відповідати, де би вони не ховалися після війни. Антоніна Кучеренко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».